Це нам нагадування про те, що Бог карає за гріхи. От тобі людям, які підняли очі вверх. Все якраз саме кари. Отут всі зібрані кари. І Содом, і Гомора, і братовбивство, якраз гріх. І Адам з Євою, які були вигнані через гріх зі раю. І так же само. І потоп всесвітній, коли люди відійшли від Бога. В даний час дуже світ кодиться до гріха. І саме ми це маємо пам'ятати, ці слова. Що через гріх людський люди можуть бути знову покарані. І вже кара буде неминуча, Господь. І ми це бачимо, зараз має бути покаяння.